Він невиліковний, але з ним можна жити. Кожен десятий дорослий на планеті має діабет. За даними видання IDF Diabetes Atlas, у 2021 році у світі було понад півмільярда хворих. І прогнози вчених кажуть, що до 2030 року число пацієнтів суттєво зросте. Стільки видів діабету існує, які причини та чи можна його попередити? Журналісти відкритого занурилися в проблему і підготували сюжет до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. Так, раз в неделю я проверяю уровень сахара в крови натощак. Шість і вісім. У пані Наталії діабет другого типу. Жінка – лікар за фахом, тому коли у 2007-му в неї виявили підвищений рівень цукру у крові, одразу звернулася до ендокринолога. Цифри були невисокі, тому їй призначили препарати для підтримки печінки, цукрознижувальні чаї та скоригували харчування. Дніпрянка, зізнається, дуже полюбляла солодке, але виключила з раціону цукор, тортики, цукерки. Втім, попри це, два роки тому цукор пішов вгору. Я не тільки убрала сладке, я додала в своє питання побільше овочів, ежедневно, в кожен прийом пищі. Я підтримувала нормальний рівень сахара в крові, а потім він став повищатися. І мені назначили сахароснижаючий препарат «Глюкофаж XR-1000». Одна таблеточка в день на ніч, і він підтримує нормальний рівень сахара в крові. А Анні, щоб підтримувати нормальний рівень цукру у крові, потрібні ін'єкції інсуліну. Дівчина хворіє 9 років. Каже, діагностували діабет випадково. Серед рідних ніхто не хворів. Але матір помітила, що Анна п'є багато води і часто ходить вночі до вбиральні. Аналізи підтвердили – рівень глюкози високий. Перевіряти сахар десь 2-3 рази в день – це для мене вже привичка. Тому я навіть на автоматі це вже роблю. Тобто прокинулася, я одразу беру глюкометр і перевіряю сахар. Зараз Анна на щорічному обстеженні. У неї діабет першого типу – інсулінозалежний. Але це не заважає їй повноцінно жити, запевняє дівчина. Головне, каже Анна, це самоконтроль. Треба слідкувати за харчуванням та вчасно робити ін'єкції інсуліну. 3 рази мінімум. Це якщо гарно себе почуваю і якщо по питанню все дотримуюсь. Якщо там якесь свято, що там тортик або солодке, то там треба більше ін'єкцій, щоб все було добре. Дуже обожнюю солодке. Спочатку думала, що мені прийдеться відмовитись від всього. Но ні, якщо слідкувати за всім, якщо вмісто там хорошого обіду дозволити собі кусочок тортика, то все буде норм. Ніяких запретів прям немає. Цукровий діабет, кажуть фахівці, це група хвороб, що характеризується підвищеним рівнем цукру у крові. У сучасному світі виділяють не 2, а 4 види – діабет першого і другого типів, діабет вагітних та інші форми цукрового діабету. Переважно перший тип виявляють у дітей та молоді, хоча не поодинокі випадки серед літніх людей. Причини недуги вчені активно досліджують, бо він швидко шириться світом. 80% поки учені спорять, на самом деле, чому це відбувається. Порядка 10% – це різні вірусні інфекції. До епохи ковіду у нас доволі часто були епізоди розвиття першого типу діабету після кори, краснухи, після звичайного грипу. І от ковід тут побив всі рекорди. Тобто після ковіду ми теж реєструємо такий всплеск захворюваності іменно першим типом, в тому числі. З приводу груп ризику та причин, що можуть спровокувати недугу, то відповіді про діабет першого типу немає, кажуть фахівці. Спадковість, на яку часто грішать люди, тут ні до чого. Статистика цю теорію не підтверджує. У дитина, якщо обидва батьки болять першим типом діабету, шанс заболіти першим типом складає 25%. Якщо болеет одна мама, это 2%, если один отец, это 6%. Все-таки это довольно ничтожные проценты в общей массе. Діабет другого типу нині найпоширеніша форма. Переважно його діагностують у зрілому віці. Він розвивається поступово. Класичні симптоми, як то спрага, різке зниження ваги, часте сечовипускання, з'являються запізно. Тому людям з надмірною вагою, хворобами серця, підвищеним тиском та високим рівнем холестерину варто час від часу робити аналізи
і перевіряти рівень цукру у крові. Відмінність діабету першого та другого типу в терапії. Хворим на перший – життєво необхідні ін'єкції інсуліну. Недужі з другим типом найчастіше живуть на пігулках, хоча є й ті, кому також призначають інсулінотерапію. Водночас дослідження кажуть, що тривалість життя пацієнтів з діабетом не відрізняється від тривалості життя людини без нього. За умови своєчасного виявлення недуги та дотримання певних правил. Альона Вєтрова, Олег Радіонов, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».